Пане Андрію, чи підтримуєте ви ідею після того, як в Україні буде нормальна, порядна українська влада, люстрацію міліції по грузинському варіанту? Звичайно, що Грузія – одна з тих держав пострадянського простору, яка продемонструвала ефективну боротьбу з корупцією. Якщо до приходу Саакашвілі корупція і, власне, міліцейська корупція була просто тотальна в Грузії, то ми побачили, як він зміг змінити ситуацію буквально на 100%. І тому сприяло 100% заміна особистого складу міліції. І зважаючи на те, що така реформа дала свій величезний ефект, я думаю, було б правильним повторити таку реформу на території України, оскільки це більше і більше прикладів того, що міліція перетворюється в репресивний політичний апарат, а не правоохоронні органи. І оскільки України більше, звичайно, це може бути більш поетапний процес, але те, що він повинен пройти в Україні, я переконаний, бо інакше нам зупинити репресивну машину буде надзвичайно складно. Хто б з міністрів би не прийшов, насправді сама машина буде не змінюватися. Дякую дуже.